сьогодні в нашій студії лідер політичної партії «Справедливість» Валентин Наливайченко. Пане Валентине, я вас вітаю у нас. Добрий день. Мабуть, ви у нас відкриваєте політичний сезон на Чалайні. Бажаю, щоб він був вдалим і цікавим. Дякуємо. Чалайну і всім, хто вас дивиться. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, про мету вашого візиту в Чернігів. Які справи вас покликали в Чернігів? Де ви сьогодні будете і з ким будете зустрічатися? Чернігів, тому що у нас велика і молода команда на Чернігівщині, тому що кожен день команда «Справедливості» багато робить справ, і мені приємно, що ці справи насамперед стосуються відстоювання прав учасників бойових дій, добровольців, волонтерів. І Оксана Голуба, і її колеги тут роблять величезну справу, яку, на наше переконання, в справедливій державі має робити, в принципі, уряд і держава. Насамперед, повторюсь, захищати наших захисників, хто захищає зараз батьківщину. Друге, відстоювати соціальні права найбільш незахищених людей, найбільш незахищених верств населення. Ну і найголовніше, протидіяти корупції на місцевому рівні. Захищати, як у нас, наприклад, працює волонтерський правовий центр, юристи-волонтери, захищати людей щоденно, які звертаються з заявами, з проблемами, з біллю, з несправедливістю. Я взагалі, на моє переконання, що ми потребуємо насправді кожен громадянин України такої держави, яка служить і захищає, де можна і треба передбачити зобов'язання за законом будь-якого чиновника, починаючи від президента, служити людям, розглядати заяви, особисто реагувати на них і нести відповідальність за те, як вирішуються питання людей. Байдужість, пані Яна, якщо мене запитають, байдужість і корупція зруйнували і руйнують найбільше і найгірше життя кожного українця. Найстрашніше те, що дійсно українці, люди у нас не захищені. Це правда. Тобто у нас є закон, у нас начебто є права, але реально, якщо у нас стаються якісь проблеми, ми не захищені перед ними. Точно так же і учасники АТО, коли вони повертаються з війни, вони опиняються в таких умовах, що вони теж от сам на сам зі своїми проблемами, тому дійсно це слушне було зауваження. І команда «Справедливості» тут, ми горді тим, що відстояли 30 людей, 30 добровольців, 30 учасників бойових дій і судом повернули все те, що їм належить за законом. Я згоден з вами. Тому має працювати в державі закон і порядок. Не так, знаєте, як від випадку до випадку. Система захисту і відповідальність перед людьми влади. Я хочу зауважити, що у нас іде пряма трансляція у мережі Facebook на нашій офіційній сторінці. В принципі, може долучатися аудиторія, задавати питання. Якщо у нас буде така можливість, ми обов'язково спитаємо. Ну, і я так зрозуміла, що, можливо, перед нами сидить майбутній президент України, так? Це ви вже зрозуміли. Які наміри у вас, в принципі, хотілося б почути? Ви знаєте, найголовніше, не стільки крісла, не стільки політична маячня або МОН. Все це я дуже не люблю. Я, мабуть, найбільше в цій державі знаю, наскільки згубним і корумпованим є так звана нинішня політична еліта. Але разом з тим, для мене є дуже важливим, як і для всієї команди «Справедливості», заснувати і перезаснувати державу так, щоб держава стала тим органом, який захищає, щоб уряд був тим органом державним, який служить людям і вирішує питання людей. Для нас було дуже важливою дією минулого місяця, коли ми разом з нашими естонськими партнерами приїхали члени парламенту, уряду, провели в Києві, в Україні. До речі, була величезна делегація з Чернігівщини, айтішників, добровольців, активістів. І ми провели і показали, як найкращий європейський досвід організації електронного урядування працює і в Естонії, і в Фінляндії, і в інших країнах, і може працювати в Україні. Для чому ми вважаємо, що в Україні це потрібно? Та тому що держава на електронних ресурсах все віддає людям, так як зроблено в Естонії. Від реєстрації автомобіля протягом декількох годин на веб-сайті до місця в дитячому садку, наприклад, міста Чернігова для батьків. Ось так зроблено в сучасних європейських державах. Безкоштовно, електронний портал, де держава служить і надає послуги людям. Всі реєстри відкриті, все це віддано громадянину, будь ласка, користуйся. Але найголовніше, що в такий спосіб уникають безкінечних черг, чиновник, громадянин, комп'ютеру хабар не даш. Навпаки, тоді держава починає, знаєте, бути вашою, бути всім тим, що можна і треба мати в щоденному розпорядженні. І більше того, це і є, на моє переконання, наших молодих активістів всього руху «Справедливість», майбутнє і України, і будь-якої держави, що прагне розвиватися. Коли все, що є в державі, послуги, реєстрації, реєстри, віддані вільне користування людям. Для чого? Я відповідаю, для чого? Для того, щоб вільніше робити бізнес.
не стояти в чергах, не реєструвати підприємства, збирати печатки і підписи. Ні, все на порталі протягом дня. Для того, щоб відкрити рахунок в банку, все на порталі протягом години. Для того, щоб отримувати вчасно пенсії, все на державному порталі урядовому, все відкрито, будь ласка, отримуй і контролюй. Для того, щоб сплачувати справедливі тарифи, все теж виведено на електронний державний портал. Не так, як зараз. От, наприклад, я точно знаю, мені команда наша розповідає в Чернігові, абсолютно несправедливі тарифи, наприклад, на воду. І насамперед так, найдорожчі, на воду. До речі, в Вінниці 11 гривень, у вас 18 гривень 24 копійки. Я перепрошую, де справедливість? Найдорожчі в Україні. Разом з тим, повна несправедливість в питаннях використання землі. Паї земельні на Чернігівщині найнижчі за сплатою, за оренду в порівнянні навіть з такими областями, які знаходяться в несприятливих зонах для ведення аграрного бізнесу або взагалі сільського господарства. Менше, ніж 1200 гривень, 1147. Це теж ненормально. І ця несправедливість, коли держава починає бути відкритою, доступною для громадян, по-перше, зразу зрозуміла, а по-друге, тоді можна і треба реагувати, усувати несправедливість, навпаки, сприяти людям, щоб їм було комфортно жити і бути захищеними державі. Тому для мене розуміння, що можна, чим можна і треба займатися зараз в Україні, полягає в двох ключових напрямках. Перше – це безпека людини. І друге – жорстке подолання корупції, розбити корупцію раз і назавжди, знищивши, в принципі, корупційні механізми. Скоротивши, наприклад, в два рази, і це можна і треба зробити через запровадження електронного урядування, кількість чиновників, скоротивши в тому числі, або насамперед я почав би, з народних депутатів Верховної Ради. Ну не ходять же вони на роботу, навіть ті 426, що мають ходити. Ну так 300 має бути і достатньо, але професійних юристів, які обрані людьми і ходять на роботу в Верховну Раду. Якщо ви запитаєте мене, от які перші президентські кроки має бути зробити новий президент, моє переконання, що закон про імпічмент президента має з'явитися. Над будь-яким президентом України має висити, знаєте, висіти меч справедливості, який точно будь-який президент має знати новий. Не працюєш, будеш корумпований, брехати, люди тебе виженуть з посади. Ну, але і це не все. У нас просто депутати кожний президент, так само. Наш кожний президент і, в принципі, всі політики, вони от, ну, щоразу заявляють про свої наміри боротися, з корупцією, але ж дивіться, вже скільки років, ну, з часів незалежності України корупція у нас як була, так і залишається. Та не у нас, а у них, у владі, і це найгірше, і треба говорити, називати речі своїми іменами. Але я продовжу які першочергові кроки для наведення порядку в державі. Скорочення депутатів, скасування недоторканності депутатської і надання права людям не тільки обирати депутатів всіх рівень, а й відкликати. От норма прямої демократії про обрання і відкликання має з'явитися в українському законодавстві. Це ті першочергові кроки, які можна і треба зробити для того, щоб держава почала існувати так, як працюють європейські держави. Коли громадяни розуміють, що уряд і депутати їх захищають, їм служать і відповідають перед людьми, напряму відповідають. Не раз на 5 років, не раз на 1825 днів, здається, якщо порахувати 5 років, влада нічим не залежить від людей. І тільки на 1826 день, на день виборів, у людей з'являється право, і їм треба обов'язково скористуватися для того, щоб погнати тих, хто не працює, не здатен і, знаєте, як розкрадав державу, і замість цього обрати нових, молодих людей, професійних, патріотичних, але разом з тим на зовсім інших умовах їх обрати, щоб мусять виконувати передвиборчі обіцянки, мусять звітувати і служити людям. Ось такі принципи, запровадивши, можна і треба говорити, що Україна отримає шанс на те, щоб бути і соціальною державою, і розвинутою державою. І короткі, але дуже важливі речі, які можна і треба вирішити з першого ж дня новому президенту. Це перше, це закінчити війну, не на умовах поразки, а відстоявши територіальну цілісність. І друге, розбити вщент корупцію у владі. Розбити вщент, починаючи з голови. Закінчення війни, на моє переконання, у нас є чітка програма в руху справедливості і разом з міжнародними партнерами я її презентую за 10 днів, зразу після того, як завершимо останні приготування і отримаємо гарантії від наших європейських партнерів. Але можу зараз сказати перший раз тут на Чернігівщині, в чому головні позиції плану завершення війни від руху справедливість. Перша і найголовніша позиція – це деокупація території тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей та Автономної Республіки Крим. Деокупація на умовах відновлення територіальної цілісності України. Деокупація означає в цьому плані
чітку міжнародну коаліцію з жорсткими вимогами для агресора вивести війська і свої спецслужби з території України. Для української сторони наш план чітко передбачає і для нової влади, яку ми вже сформуємо, не ці корупціонери і бізнесмени у владі. Це означає посилення обороноздатності, оборонні замовлення і відновлення оборонних насамперед замовлень і інших на українських підприємствах. Наприклад, як зруйновано у вас 171 ремонтний завод, ще в 2005-2006 роках роздерибанили, зробили вигляд про приватизацію, взагалі ліквідувавши ремонтне підприємство, таке важливе для українських збройних сил, для української армії. Але посилення обороноздатності, оборонні замовлення – це другий ключовий елемент плану деокупації. І третє, я переконаний, що можна і треба українські збройні сили, бригада за бригадою, піднімати обороноздатність, навченість, забезпечення зброєю і переводити на ті стандарти, які є в найкращих арміях світу. Що це за стандарти? Ми як Рух Справедливість показали. І, до речі, з Чернігівською нашою командою були в минулому році, позаминулому, на передовій і привозили модулі безпеки, санітарні модулі, пересувні, броньовані, які виробляються на українських підприємствах і захищають, найголовніше, що захищають життя українського бійця на передовій. Надають сучасні умови після несення служби для відпочинку, для того, щоб прийняти душ, для того, щоб були мінімальні, але потрібні санітарні і гігієнічні умови. Ось так ми бачимо три ключових елементи, три позиції національного плану деокупації, які ми будемо відстоювати як такий, що має завершити війну, покласти край величезним людським втратам, пораненими, вбитими і зниклими безвісти українських громадян, наших військових. Дивіться, чому сьогодні не може ще закінчитися війна? Тобто це причина все-таки якось особистісна? Тобто її не хочуть завершувати? Чи реально Україна ще не може її просто завершити? Війна що не закінчиться заважає? До цього часу з двох причин. Перше, немає єдиного національного плану. Я свій наш представив, а у влади є план. У президента Порошенка, у його поплічників або помічників. Де план? Вони нам довгі роки розповідали про мінські домовленості, тепер замовкли. Потім довго розповідали казки про миротворців на Донбасі. Знов замовчують цю тему. То в мене таке враження, що взагалі у влади немає жодного розуміння, як з цієї безвиході, як з цього трагічного становища вийти, і більше того, не втративши людей і територію України. Але саме тому ми і створили цей план, і презентуємо його найближчим часом, для того, щоб чітко відстоювати і на вибори йти з чітким баченням, як можна і треба завершити війну. І друге, на моє переконання, війна не закінчиться тому, що величезна корупція у владі не дає можливості Україні стати сильнішою, не дає можливості запустити підприємства, не дає можливості людям отримувати гідні зарплати. Тобто країна зсередини, корупція роз'їдає як внутрішній агресор. По суті, громадяни України не просто залишились беззахисними, а залишились перед двома агресорами. Зовнішній агресор – Російська Федерація, і внутрішній агресор – корупція. Причому корупція у владі. Розкрадаються все і вся. Ліси на Чернігівщині розкрадаються. Дороги не будувалися роками, тому що розкрадалися фонди. Тарифи, ми вже згадували, завищені, тому що розкрадають від водоканалу до комунальних підприємств. Несправедливі тарифи. Медицина, чому лікарні закриваються? Та тому, що розкрадається в бюджеті і не вистачає навіть на соціальну медицину, навіть на районну ланку медицини. І так далі, і так далі. Тому і вихід з цієї ситуації, чітко розуміючи, що нас знищує зовнішній агресор внутрішній, протидіяти. Ось так я бачу і своє завдання, і з цим іду на президентські вибори, і завдання нової української влади. Хто б не був, маємо бути, знаєте, такими сконцентрованими, сильними, розуміючи причину або загрозу, чітко знати, як діяти. Але діяти чесно, діяти зовсім по-іншому, ніж зараз. Антикорупційний суд. Нині Україна працює над його створенням. Як ви вважаєте, чи не стане він таким своєрідним знову замилюванням очей українцям? Чи не перетвориться він так, що там будуть відбуватись там якісь показові справи судові, але насправді корупціонери справжні не сидять, не будуть на лаві підсудних цього суду? От як ви вважаєте, чи Україна готова до створення цього суду? От я вважаю, що 5, показових антикорупційних справ проти найвищих топ-чиновників
Це буде справді початком реальної боротьби з корупцією. Тому ми вже називали один з заступників керівників фракції БПП, депутат, який є і бізнесменом, і депутатом, і офшорником, Кононенко. Я з ним все життя. Я ж пішов влади саме через влади, саме через це, через їхню корупцію. Але судимось, подаємо докази і жодного покарання щодо нього і щодо таких, як він. Їх всього у владі 5 зараз, не так їх багато. Включно з президентом-бізнесменом до цього часу. Але я хочу наголосити на другому, що створення антикорупційного суду затягувалося, ганебно, цинічно затягувалося більше 2 років цією владою, цим президентом, цією Верховною Радою. Це перше, за що вони мають відповісти, що люди, українці, так і не побачили жодного покарання, жодного топ-корупціонера. Згадайте, справа Насірова, де Гонтарєва, все, у них все добре. Вони в Лондоні, вони на Мальдівах, вони вкрали у людей купу грошей і нерухомості, і жодної копійки не повернули в бюджет. Це несправедливо. Я вважаю, що антикорупційний суд був потрібен давно, але зараз він нарешті має запрацювати для того, щоб були жорсткі вироки, і це не все. Вироки з конфіскацією і поверненням в бюджет вкраденого через корупційну діяльність. Це величезна така, знаєте, зміна, яку ми відстоюємо як рух справедливості. Я особисто відстою, щоб з'явилася в українському законодавстві. Причому раз і назавжди. Кожен, хто заступає на держслужбу, має знати, що якщо був задіяний в корупційній діяльності, не тільки будеш покараний в суді, але й те, що збитки, які ти наніс, все, що ти вкрав, мусиш за рішенням суду повертати. Так, до речі, працюють юстиції і правосуддя в більшості європейських країн. Маленька Словенія ухвалила законодавство, де передбачається пряма відповідальність корупціонера кримінальна, але і відшкодування за нанесені збитки за корупційну діяльність. Ну, для великої України тим більше настав час мати таке законодавство, мати такий антикорупційний суд, який би карав. І друге, я переконаний, що антикорупційний суд нам потрібен з молодими українськими юристами. Хто б що нам не казав. Молоді українські юристи через прозорі конкурси, в конкурсній комісії, так, можна і треба залучати міжнародних знаних прокурорів в боротьбі з корупцією, міжнародні організації правозахисні. Це потрібно, як і українські. Євген Захаров, на моє переконання, або інші правозахисники українські, мають повне право і мають бути в такій відбірковій комісії. Але через прозорий конкурс в антикорупційний суд важливо, щоб потрапили нові молоді люди, які ніколи не були задіяні в жодній судовій установі України до цього часу. Чому? Відповідь очевидна. Тому що до цього часу не було в Україні чесних судів. Система суддівська була настільки корумпована, настільки злиденна, що громадяни України, ви знаєте, не бачили правосуддя вже десятками років. Тому, засновуючи антикорупційний суд, треба стояти на принципах, що туди мають потрапити молоді люди, фахові, не зіпсовані попередніми корупційними оборудками. Я знаю таких людей, та я знаю більшість українців. Вони були в АТО, так, наші молоді юристи. Адвокати Небесної Сотні, молоді українські юристи, якщо пройдуть конкурс, будь ласка, хай отримують посади в такому антикорупційному суді. І багато-багато і правозахисники молоді українські. Скільки таких людей? Багато. Їм просто треба дати можливість, знаєте, потрапити в той ліфт, який їх підніме на найвищі посади в антикорупційному суді. І ось якщо так спрацює система, тоді, пані Яна, і ваші сподівання, сподівання всіх телеглядачів справдяться, що молоді некорумповані українські юристи в серйозному антикорупційному суді будуть розглядати серйозні справи з серйозним покаранням чиновників. Ви згадали, що ви пішли з влади, так, не змогли працювати в тій системі. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите на посаді голови СБУ, як екс-очільник цього відомства? Я відстоюю принцип відкритих конкурсів і призначень фахівців, які проходять відкриті конкурси. Не свата, брата, кума, знаєте, як у нас там, чи наближеного якоїсь особи, ні. Через прозорі конкурси у всі державні установи, включно з СБУ, на керівні посади мають потрапляти люди молоді, не зіпсовані, не змарновані, не дискредитовані, але по всій державі оновлення має відбутися через такі механізми. Ми мусимо нарешті, по-перше, прибрати всіх, хто корумпований, нездатний і нездарий в державній службі або в силах безпеки або в силах оборони, і дати можливість новому поколінню, але фаховому і патріотичному прийти на посади. І прийти на посади зовсім за іншими умовами.
за умовами мусиш прийти на посаду з чітким планом, коли заступаєш на посаду планом дій, і звітувати кожні півроку про виконання цього плану. Не виконуєш за півроку, за рік. Мусить відбуватися заміна. От я, пані Яна, переконаний, що чим більше і чим частіше оновлюється влада, особливо на горі, тим краще для громадян. Тим, знаєте, свіжіша кров, тим більше можливостей у людей все ж таки побачити зміни не через 5 років, не через 10, а щороку. І оцінювати фахівця на найвищих посадах мають право люди щороку. Дякую вам за відповідь. Дуже мало у нас часу, ще багато хочеться спитати. Набув чинності закон України про нацбезпеку. Чи почуватимуться українці безпечніше у нашій країні? На жаль, цей закон не вирішує ключове питання безпеки громадянина по всій країні. На моє переконання, головний недолік цього закону, який ухвалений, в тому, що взагалі він згадується там концепції, оборонні замовлення, все, що завгодно згадується, окрім головного, що я вважаю, треба було прописати в законі і змусити всі правоохоронні органи і спецслужби працювати для цього. Це безпека людини, безпека простого громадянина. На вулиці, на роботі, в дитячому садку, в школі, всюди, журналістів. Але вийти через те, що головний обов'язок всієї правоохоронної системи і президента особисто цієї країни – це безпека людини. До речі, це передбачено Конституцією, саме такий обов'язок влади. Але в цьому законі написано дуже багато про повноваження президента, зрозуміло, він собі все підпорядкував, про, повторюю, стратегії, концепції, але не виписано головне, що обов'язок всієї влади і всіх правоохоронних органів – захищати громадянина. На моє переконання, саме так можна і треба реформувати правоохоронну систему України і сили безпеки України. Мусити захищати людину. Не, знаєте, теоретичні позиції про державну безпеку, про ще якусь безпеку. От конкретно людину захистили, ось це і є ваш конкретний обов'язок щоденної роботи. Тому моя оцінка цього закону, що не відбулося такої зміни, не сконцентровані всі сили і засоби на захисті людини і не передбачено більше того цим законом відповідальність за забезпечення безпеки громадян. Дякую. Я вас завершується у нас вже майже час, дуже мало. Я хочу вас трошки повернути в наші локальні проблеми в Чернігові. Я думаю, ви чули, яка трагедія насталася. Так, 30 липня в суботу у нас пройшла велика злива, у нас затопило Чернігів. Більше 100 будинків були затоплені, більше метра води знадворі всередині. Ну, так. Люди втратили... Бібліотека дуже сильно постраждала. Бібліотека, так, лікарні, у нас вода була всюди. Люди втратили майно повністю. Тобто, починаючи там від якихось, я не знаю, посуду, закінчуючи вже там технікою побутовою і відповідно ж хати. Міська влада, звісно, причину назвала, що це аномальний дощ, виплатила по 5 тисяч, ну виплатить ще по 5 тисяч гривень, але наші журналісти проінспектували зливові каналізації, в якому я вони читав, стані. Вони, так, так, вони молодці, ви це зробили. Вони не чисто, в жахливому стані, ніколи не чистили. В жахливому стані. Хто має за це відповідати? 3,5 мільйони гривень міська влада в цьому році виділила саме на обслуговування і утримання цих зливових каналізацій. Нині вона з себе забирає цю відповідальність, люди постраждали, вони без майна, без нічого. От хто має нести відповідальність за це, як ви вважаєте? Те, що сталося 30 червня, насправді, це було лихо і постраждали люди. Тому я і відходжу. Перше, що можна і треба робити, це допомогти постраждалим. 90, навіть більше, домогосподарств зруйновані були лихом. 110. 110 вже зараз. Так от ці 110 сімей мають отримати пряму допомогу спеціального фонду уряду українського. Тут має бути міністр і віце-прем'єр з житлово-комунального господарства, чи як воно там називається, регіонального розвитку. І поки остання родина не отримує відшкодування і не буде відремонтований останній будинок і домогосподарство, не може заспокоїтись уряд центральний. Я все категорично не сприймаю, що людей кинули на призволяще. Ну, це все місцева проблема. Яка місцева? Це наші громадяни. І лихо сталося на території України. Тому перше і найголовніше – допомога з центрального бюджету, з уряду, з спеціальних фондів на відшкодування і на відновлення життя сімей, які постраждали. Друге – занедбані, по суті, не працюючі системи каналізаційні та інші, мають терміново бути почищені. Раз – і друге, обласна державна адміністрація, міська державна адміністрація, саме вони розпоряджались коштами, саме вони проводили
так звані тендери, насправді корупційні оборудки через знайомих, родичів і так далі, виводили гроші містян замість того, щоб використати їх на те, щоб працювали каналізаційні і не тільки споруди в місті. Тому це так, ви правильно називаєте, одна з головних причин, чому сталося в такому, знаєте, в трагічному або вимірі. Можливо, якби вони спрацювали... Тому має бути і покарання, і повернення грошей, і почистити каналізацію. Ну і третє, безумовно, треба зробити все можливе для того, щоб відновити і бібліотечні фонди, і підняти зарплати бібліотекарям. Ну це ж ненормально, коли фахівець в бібліотеці тут, в міській або в обласній, отримає менше 3000 гривень. Комп'ютери в них знаєте, якого року стоять? До цього часу. Якби не було зливи, ніхто б не знав, що їм вже по 20 років тим комп'ютерам. Ну що це за бібліотека? Де гроші на виділення? Обласна державна адміністрація налічує сотні чиновників. От я пропоную скоротити їх вдвічі, а зарплати віддати в заклади культури, бібліотеки і школи. І тоді буде нормальна, справедлива система розподілення бюджету і заробітної платні. Дивіться, ми маємо ще таку проблему, так? Ну насправді наші чернігівці, всі наші чернігівці зазомбовані цією красою штучно, яку нам створюють. Та що зазомбовані? Так. Справді красивий край? Ну, красиво, так. Але ми за цим усім не помічаємо великих проблем, які у нас у Чернігові. У нас дуже зношений, наприклад, житловий фонд. Так, у нас ось був ливень, у нас знову гуртожиток, мешканці гуртожитку так обвалився, знову ось переселили людей. Тобто, ну, мені здається, що от вже невдовзі оця почнеться, так почнуть у нас падати будинки, балкони на будинках. Міська влада начебто від цього відхрещується, вона каже, що це там приватизовані квартири, ми до цього не маємо стосунку, але ж люди, відповідно, ж теж не мають коштів відремонтувати це все. Я чітко відповідаю, хто має це робити. Як діяти, так. Міська влада, і тут ніхто не може уникнути відповідальності. Міська влада виділяє величезні за кількістю дозволи на всілякі будівництва, встановлення торговельних точок і так далі. Так от я їм всім говорю, цим чиновникам, це не ваші гроші. Це гроші якраз на те, щоб ремонтувати, відновлювати і утримувати житловий фонд, каналізаційні споруди та інфраструктуру транспортного зв'язку. Тобто, про що я говорю? Що гроші з містян, міський бюджет, має бути прозорим і використовуватися, в тому числі з тих дозволів, які видаються на будівництво, насамперед на відновлення справді в жахливому стані міського господарства та споруд, які знаходяться. Більше того, я переконаний, що давно потрібно для міста Чернігова мати такий план дій по рятунку будинок за будинком, споруда за спорудою, яку відновлювати, напряму фінансувати і звітувати містянам. От наскільки є бюджету, наскільки вистачило, витратьте. Прозвітуйте людям. Ось так має працювати влада і в Чернігові, і в області, на моє переконання. Це, по-перше, справедливо, а по-друге, насправді почне вирішувати питання. Але конкретно, конкретний будинок, конкретний гуртожиток відремонтували, допомогли людям, відзвітували. І на це спрямовувати, повторюсь, величезні кошти, які заробляють чиновники на дозволах, на ліцензіях і так далі в місті Чернігові, в Чернігівській області. Але це не все. Я вважаю, що і по всій країні потрібен саме такий план. Інфраструктура, я стверджую, як людина, яка знається на національній безпеці, інфраструктура і житловий фонд, і каналізаційні, і інші споруди нашої держави зношені вже більше, ніж на 90%. Це вже серйозна національна проблема. А відтак, центральний уряд давно мав би мати місто за містом, область за областю, знаєте, таку мапу біди, і вона має бути, це мапа на біди на кожній стіні в київському уряді на Грушевського. І в цій мапі біді, де вирішили, кому допомогли, куди спрямували гроші, не чекаючи чергової повені, чи чергової пожежі, чи, не дай Бог, чергових трагічних випадків, коли гинуть діти під плитою, яка валиться в будинку. На моє переконання, треба діяти, і це відповідальність уряду. От так, з двома напрямками, міський бюджет і центральний уряд, який знає проблеми і фінансує їх вирішення, треба діяти в нашій державі. Дякую. Останнє питання. Міжнародне. Завтра починається саміт НАТО. Які наслідки для України будуть? Як ви вважаєте?
Завтра буде заява, вона буде зроблена генеральним секретарем НАТО, і ця заява буде політичною більшою підтримкою, буде заявлена про партнерство з більш широкими можливостями для України. Я як фахівець розшифровую, що означатиме така заява. Це означатиме, що можна і треба для українських збройних сил насамперед, для простих українських військових з натівськими партнерами вирішувати два питання. Перше – це збільшення трастових фондів, тобто фондів на переозброєння, на підвищення боєздатності українських збройних сил. І друге – це можливості використати натівську допомогу, і вона може бути розширена на те, щоб посилити кібернетичну безпеку нашої держави, кібербезпеку. Це і створення нарешті єдиного центру кіберзахисту, це і нарешті створення більш потужних можливостей протидії і цим вірусам, здирникам, які засилаються і заходять на нашу територію, в банківську систему, в атомні електростанції і так далі. Це серйозні можливості, якими, на моє переконання, після саміту, після того, як влада поп'є шампанське, насправді треба скористатися фахово. Тобто представити конкретні плани дій для оновлення українських збройних сил і озброєння, і друге – підвищення кібернетичного захисту і держави, і наших ключових ресурсів. Ось дві ключові речі, які ми можемо отримати від НАТО, від наших партнерів на допомогу Україні, на допомогу нашим Збройним силам. Ну, а головна мета, я її формулюю принципово і професійно, для нас, для нашої національної безпеки, для безпеки наших громадян, справді відповідає нашим інтересам членство в НАТО. Але за такої корумпованої влади не чекайте завтра від НАТО готовності прийняти Україну. Більше того, не буде надано ключове, що є не політичним, а змістовним кроком, а його треба нам добиватися. Не буде надано Україні плану дій для членства. А це є вже не політичний, а реальний дієвий такий безпековий військовий інструмент вже справді зближення з північно-атлантичним альянсом. Але цього цій владі не нададуть європейські партнери. З зрозумілих причин. Через корупцію. Дякую вам. Ваша позиція зрозуміла. Сьогодні в нашій студії був Валентин Наливайченко, лідер руху «Справедливість». Дякую вам.